Австрія, згідно з розширеною рамковою угодою, планує придбати 1500 транспортних засобів. Загальна вартість цієї угоди за інмиту оцінюється в 300 мільйонів євро, що становить частину стратегії модернізації австрійської армії. У рамках контракту, укладеного на сім років, передбачалося поставити майже 1500 автомобілів з серії ЧС і ТЖМ за 525 мільйонів євро. Розширений контракт розрахований на чотири роки. Угода є важливою складовою стратегічного плану модернізації австрійських військових сил. Зазначено, що цей план передбачає суттєві інвестиції у військовий потенціал країни, зокрема підвищення мобільності військ на полі бою. Першу партію транспортних засобів вже замовлено у 2023 році, включаючи 850 десятьох вантажівок ТЖМ з подвійною кабіною та системою нарощування кузова, а також 15 броньованих евакуаторів HX81. Майбутні поставки включатимуть вантажівки HX із тристороннім самоскидом та краном, а також транспортні засоби tgs 8 x 8 із гаковою системою Полфега. Крім того, на кінець 2021 року було замовлено від РММ броньовані кабіни для існуючих машин ЧЕКС, що є ще одним етапом сучасної модернізації австрійської військової техніки.